Колись слово «душанина» означало не окремий рецепт, а спосіб приготування. М'ясо не смажили на швидку руч і не варили в великій кількості води, його ставили в піч і залишали поволі доходити під кришкою. Звідси й назва. М'ясо тушилося у власній парі та соках. Цікаво, що так готували і в селянських господарствах, і в заможніших родинах. Відрізнявся лише вміст горщика. У когось було більше овочів, у когось більше м'яса, а десь додавали буряковий квас чи сушені гриби і прянощі, привезені з ярмарків. Щоправда, м'ясо не щодня було на столі. Частіше його готували на храмові свята, великі родинні гостини або коли збиралася вся сім'я. Саме тому страви з м'яса намагалися зробити ситними і такими, щоб вистачало на багатьох. З вами кулінарний ютуб-канал «Кухня як релакс». Відроджуємо та готуємо забуті страви. Для душанини часто брали ті частини туші, які після довгого томління ставали особливо м'якими. Сьогодні для цього чудово підходить ошийок. Якщо ж подивитися на старі українські рецепти, можна помітити одну закономірність – цибулі майже ніколи не шкодували. Вона була доступною, добре зберігалася взимку і могла зробити ситнішою навіть дуже просту страву. Складові до рецепту я також продублюю в описі під відео. Тож беремо свинячий ошийок. Саме він чудово підходить для повільного томління. В ньому достатньо м'яса і водночас є тонкі прошарки жиру, які не дають страві стати сухою. Нарізаємо ошийок великими шматками, не дрібними кубиками, а саме такими, які після приготування залишаться повноцінними шматками м'яса на тарілці. Додаємо сіль і чорний перець. Посипаємо шматки м'яса з обох боків. До меленого чорного перцю за бажанням можна додати дрібку духмяного. І доки розігрівається пательня, м'ясо промаринується в прянощах та солі. Обсмажуємо м'ясо невеликими порціями. Тут наша мета не приготувати його повністю, а отримати красиву рум'яну скоринку. Саме вона потім дасть душанині глибокий і набагато насиченіший смак. Готове м'ясо перекладаємо в глиняний горщик для майбутнього запікання або ж душіння. Вже сам вигляд таких рум'яних шматків нагадує старі способи приготування, коли кожен продукт мав свою роль і знав свою чергу. Цибулю нарізаємо або ж півкільцями, або ж от такими великими квадратиками, якими нарізала я. Моркву товстішими кружальцями. В тій самій пательні залишилося чимало смаку. Саме тут тепер будемо готувати овочі. Спершу відправляємо цибулю. Даємо їй трохи зм'якнути і ввібрати в себе всі соки, що залишилися після м'яса. Тепер додаємо моркву і кілька хвилин тушкуємо їх разом. Коли цибуля стала злегка золотистою, морква зм'якла, саме час для нашої особливої пряності. Перед тим солимо до смаку і додаємо кмин. Сьогодні його частіше згадують у випічці чи квашеній капусті, але колись він був частим гостем в м'ясних стравах. Є щось особливе в тому, як кмин поєднується зі свининою. Він не перебиває смак м'яса, навпаки, ніби підкреслює його, робить глибшим і теплішим. І достатньо зовсім небагато. Розтерла кмин пальцями, щоб він краще відкрив свій аромат. В цей момент запах на кухні вже починає змінюватися. Тепер в горщик
до м'яса викладаємо наші тушковані овочі. Часник – ще один складовий, який в поєднанні з кмином зробить м'ясо дуже ароматним. Викладаємо зверху його, ще трохи солимо для смаку і тепер вливаємо невелику частину бурякового квасу. Якщо ж квас, який ви берете, надто густий, можна розбавити його трохи водою, але небагато. Бо ж душенина не має варитися, вона саме душиться поволі і під кришкою. Колись квас був звичним інгредієнтом для багатьох страв. Ним надавали легку кислинку та глибину смаку ще задовго до появи томатної пасти на наших кухнях. І доки готується душенина, ми можемо приділити час нашим хатнім справам або ж просто відпочити. Цим смачним способом приготування м'яса я ділюся з вами, друзі, в подяку за ваші історії, поради, родинні спогади та теплі слова в коментарях до моїх попередніх відео. Разом ми збираємо і зберігаємо українську кулінарну спадщину. І якщо ви ще не з нами, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб в майбутньому бути першими і, Боже борони, не пропустити мої нові рецепти. І ми будемо продовжувати з вами відроджувати нашу українську кухню. Що ж до самої страви, то ось що я вам скажу. Для мене дуже цікаво, бо після приготування квас зі страви майже зник. Ви не побачите тут густого соусу, як от в шпундрі, рецепт якої в мене є на каналі, чи якогось яскравого бурякового смаку. За час томління він ніби входить в саме м'ясо. Залишається лише відчуття більш насиченого і складного смаку. І от я приготувала товканку і подаю її як гарнір до нашої душенини. Є одна річ, яку я особливо люблю в таких стравах. Овочі залишилися ціленькими, морква не розварилася в пасту, а цибуля виконала свою роботу саме настільки, наскільки потрібно. Тож готуйте, бо це смачно, саме з кухні як релакс.